Сьогодні міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями. За статистикою, Україна посідає друге місце у світі за кількістю онкохворих. За збігом обставин, саме сьогодні миколаївській лікарні подарували нове обладнання на суму більш ніж 1,5 мільйона гривень. Німецька фірма допомогла модернізувати вже існуючий апарат опромінення ракових пухлин. Відтепер лікарі Миколаївського обласного онкологічного диспансеру зможуть значно точніше фіксувати опромінення. Це знизить кількість побічних ефектів у хворого. З допомогою цього приладу захищаються здорові тканини тіла, які знаходяться навкруги ракової пухлини, і в опромінюючому промені залишається лише уражена частина тіла. Це не просто покращення лікування ракових пухлин, це кардинальний крок в променевій терапії. Подібне обладнання є лише в Києві, а відтепер і в Миколаєві. Проте в обласному бюджеті замало коштів для обслуговування подібного обладнання. Як зазначив Вадим Меріков, гроші шукатимуть у партнерів. Будуть писати проекти на отримання грантів, налагоджуватимуть співпрацю з іноземними фірмами. Ми нарабатуємо зараз ряд таких програм, які будуть підтримані зі сторони бізнесу Миколаївської області. І от що стосується онкозаболівань, ми хочемо створити бригади, які в літній період будуть виїжджати в райони для обслідування онкобольних. Сьогодні на обліку в онкодиспансері знаходяться 33 тисячі жителів області. 75% з них потребують комбінованого лікування, в тому числі променевої терапії. Якщо є можливість зменшити нагрузку на організм, лучову нагрузку на організм і предотвратити багато наслідків лучової радіації або лучової болезні, то чому б їх цього не зробити? Це ж тільки на пользу больного. Через этот апарат за год проходит больше 1000 больных. Даний проект був реалізований у рамках державної програми Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Надалі обласна влада планує співпрацювати з цією фірмою та допомагати лікарням міста. Зараз пройти процедуру на удосконаленому апараті можна безкоштовно. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.